Починаємо співати з Васею, який за рішенням глядачів краще, ніж Земфіра. Не знаю, чим краще Земфіра. Зараз послухаємо. Вася, я вас десь бачив, Вася. Напевно, в минулому році. В минулому році? Напевно, в смислі, ти сам не пам'ятаєш? Ні, я пам'ятаю. І ти там співав у нас караоке на Майдані? Співав. З якими успіхами? З якими? З другим місцем. Друге місце. Ха-ха. Вася сьогодні хоче дебютувати на каналі СТБ з піснею «Ворованої ночі» перемогти. Хочеш? Звичайно. Значить, зараз під пісню «Ворованої ночі» будеш танцювати? Під «Ворованої ночі» самому трішки сложно танцювати. Самому? Тобі дати партнерку? Земфіра? Ні, секундочку. Що значить самому під «Ворованою ночі»? А, ти маєш на увазі, що це Мідляк? Ла-ла-ла-ла-ла-ла. А ти міг би танцювати з кимось і співати? Танцювати і співати? Ну, можна співати. Давай, вибирай будь-яку жертву. Мужчину, жінку. Будь-яку жертву. Диви, яка гарненька дівчинка. Ла-лай, ла-лай-ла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 -
Як вас звати? Катя. Катя, ви вмієте вальсувати хоч чуть-чуть? Трошки. Бася, якщо ти відтопчеш ногу, я тебе тут же нагороджу яйцями і до побачення. Перший учасник «Ворованої ночі» танцюють всі. Лямку бездомною скользя, шепчу тебе уже раз двадцать, что расставаться нам нельзя. И невозможно не расстаться. В твоих глазах плывет туман, кипит слеза на высшей точке. Входили вместе мы в обман, но выходить поодиночке. Всех женщин помня имена, твое гоню от сердца прочь. Ты мне случайная жена, вокруг ворованная ночь. Как жаль, красивая моя, уже рассвет нам Бог намажет, а дома ждет тебя семья. Что делать нам с любовью нашей? Спасибі, Васі! Вам запрошення і тобі запрошення. Усі учасники другого туру, будь ласка, отримують запрошення на фінальний гала-концерт проєкту «Танцюють всі» на каналі СТБ 20, якого там 5 грудня. Спасибі, що вийшли, потанцювали. Вам сподобалось? Да, може бути, скажіть, да? І співає непогано хлопець. Ла-ла! Ноги не відтоптав? Ні, не відтоптав. Пішла задоволена. Вася, народ кричав Вася, ну таке враження, просто зігрівався. Далі у нас співає, абсолютно змерзла. Наталя. Наталя. Наталя, скажи, будь ласка, ти де живеш? Місто Тлумач, Івано-Франківська область. Чули таке? Чув, звісно. І бачив. Ти давно стоїш на Майдані? Від ранку. Від ранку? З 9 ранку. О, Боже, а чого ви о 9 ранку приходите, коли передача стоїть в програмі трошечки пізніше? Так получилося. Так получилось. А, в смысле, нема куди піти було? Ні. Приїхала і стояла? Ви, до речі, брали колись, Наталко, уроки танців десь? Ні, тільки співів. Тільки співів? Де ти спів? А ні, танці теж. О, я згадала. О! Точно. Ти... Колись, коли була маленька, чуть-чуть танцювала. А зараз ти тільки співаєш? Тільки співаю. Де ти співаєш? Я дома. І все? Дома в своєму місті. Тобто ти там заслужена артистка? Так. Да? Заслужена артистка Тлумача. Тлумача. Ви чули таке звання? Заслужена артистка Тлумача. Так уже давай народна, ну яка різниця, народна заслужена. Ну, ладно. Чекаю, Ані Лорак. Наталка, друга учасниця.
Звичайно, не Вася, але обіцяє нам потанцювати. Хочеш? Ні, хочеш, можемо мужчину якогось вибрати чи сама? Ні, не треба, я сама. Ну ти ні, ну тільки стояти на місці не можна. Добре? Слухаємо на то. Я буваю часом одна. Річка випадає без дна. О-о-є, на душі байдужість іще. Небо протікає дощем. Чекаю тебе, як сонця промінь крізь ніч. Звикаю тебе чекати навіть крізь ніч. За тобою плаче серце моє. Водночас ти горе щастя в мені. Як добре, що ти є. Наталка, на-та-та-та. Молодойше. Наташа, ти мене підманула, підвела. Сказала, будеш танцювати. Я танцювала. Це називається танець? Це танець у тлумачі називається. Квиток на фінальний гала-концерт проєкту «Танцюють всі». Іди подивись, як люди танцюють хоч. Подивлюся. Васі, мені здається, у Васі було краще, правильно? Бач, Вася, як хорошо. Да? Вася, підождіть. Марина, оплески Марині. Поки що найсимпатичніша учасниця другого туру – це Марина. Дякую. Звідки такі окуляри в тебе? Козирні. Я живу в Запорожжі і в магазині купила такі очки, щоб видіти мир в розовому цвіті. Ну ні, я бачу, що ти так трошки підняла собі настрій цими окулярами. Що ти вибрала для співу в другому турі? Винес. Винес? Да. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну це танцювальна пісня, нам сьогодні хочеться танцювати. Хорошо. Для того, щоб не змерзнути. Да. Ти сама будеш ще тобі погукати групу підтримки? Якщо треба, сама позову. Ну покажи хоча б пару па, тому що Наталка мене обманула. Нормально. Значить, якщо гарно будеш танцювати, отримаєш запрошення на фінальний гала-концерт проєкту «Танцюють всі», де, сподіваюся, ти побачиш, як люди гарно вміють танцювати. Слухаємо Марину з піснею «Вінніс» і аплодуємо, якщо, звичайно, вона гарно заспіває. Ну ви так легко вийшли, що у нас в караоке на Майдані дуже весела публіка. Будь ласка, запрошення на фінальний гала-концерт проєкту «Танцюють всі» 25 грудня. І тобі також. Хоча... І є лише одна людина, яка не демонструвала свій не танець, не голос. Це Сергій. Підождіть, Вася, лучше. Секунду. Сергій співає пісню «Гаденка. Все минуло». Так, повільна композиція. Треба танцювати в парі. Хочеш з дівчиною, хочеш сам з собою, хочеш я вигукаю пару, але тоді парі дістануться квитки на фінальний гала-концерт «Танцюють». Добре, без питань. Шановні друзі, поки Сергій готується, мені потрібно знайти пару вальсуючих людей, ідіть сюди. І за їхню сміливість, якщо вони вправно протанцюють вальс, то вони отримують квитки, які називаються квитки на фінальний гала-концерт проєкту «Танцюють всі». Як вас звати? Юрій. Юра. Альона. Ви знаєте Юрія? Дружина. А? Дружина. А, господі, знаєте. Тоді секундочку туди.
Отже, а прізвище як ваше? Мучак. Мучак? Так. Прізвище. Сім'я Мучаків зараз танцює, а співає Сергій. Прізвище? Виговський. Ні, а в мікрофон можу говорити? Сергій Виговський. Вау, яке у тебе прізвище. Але квитки на фінальний гала-концерт отримує сім'я. А ти пролітаєш як... Ти звідки, до речі? Житомирська область, Червоноармійський район, село Корчівка. От як фанера над Корчівкою. Слухаємо Сергія. Все минуло, рідна, все минуло. Не жалію я за тим, що було. По коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає. По коханню меж в житті немає. Той, хто вірно любить, той страждає. А життя так просто не проходить. Воно б'є, мов джерело землі. З бистрини несе моря всі води. Можна в рукавицях, кажуть взимку. Який Вася? Секунду! Вася. Я хочу вручити вашій сім'ї запрошення на фінальний гала-концерт проєкту «Танцюють всі». Ви його не вразили. Я думав, ви вийшли трошечки так ерундою позайматися. Ні, я ще хочу пісню свою заспівати. Ти ще пісню хочеш заспівати? Перший хіт. Підожди, іди спочатку відпочивай. Ваші обласки під танцьовці, Сергія. Спасибо. Боже, нічого, що вона мене поцілувала. Ні, нічого, звісно. Найбільше облисків за результатами співу пісень в другому турі було у Васі. Ваші облиски. Вася стає фіналістом програми «Караоке на Майдані» від сьогоднішнього дня, 20 грудня 2009 року, першої програми «Караоке на Майдані» на телеканалі СТБ. А хто буде другим фіналістом чи фіналісткою, ми зараз визначимо. Хто хоче бачити у фіналі Наташу? Облиски Наташі. Спасибі. Хто хоче бачити у фіналі Марину, ваші обласки Марині? Немає дівчини в рожевих окулярах у фіналі. Хто хоче бачити у фіналі Сергія, ваші обласки? Ні. Ця дівчина відмовляється брати наші яйця. Візьме, куди дінеться. На. Значить, диви, по-перше, смачно, по-друге, ексклюзивно, а по-третє, не ти перша, не ти остання. Марина, твої рожеві окуляри – це, звичайно, супер, але сьогодні вони не справили враження на публіку. Да. Приходь ще, коли буде тепліше. Добре. Тому що я бачу, ти і так змерзла, що в тебе і ноги не рухались, і губи не рухались. Все рухалося, ви щось не замічаєте. Не туди дивитесь. Подивимось туди, куди треба, потім. Хто стане першим переможцем на каналі СТБ, ви дізнаєтеся за декілька хвилин. Це буде або Вася, або Сережа. І я звертаю вашу увагу, що обом їм, фіналістами, допомогли бути танцівники. Ось така от річ. Танцюристи. Обласки фіналістам, друзі.